Хеллоуін вже не за горами. А як відомо, головною особливістю цього свята є спеціальні атрибути, найбільш популярним з яких є так званий ліхтар Джека. Це всім знайомий ліхтар з гарбуза, у якого вирізані очі та рот. За повір'ями, такі гарбузи захищають домівки від злих духів. Вони є невід'ємною частиною святкування Хеллоуіну. Тим, хто ще не встиг як слід підготуватися до такого містичного свята, пропонуємо переглянути майстер-клас від нашого кулінарного експерта Людмили Різке з виготовлення гарбузового ліхтаря. Беремо тикву, вирізаємо отверстие, витаскуємо всі семечки оттуда, щоб можна було нам поставити свічу. А тепер вирізаємо отверстие в виде глаз. Ознайомитись з поетапними процесами виготовлення святкового гарбуза можна на сайті телеканалу «Новий Чернігів» або на наших сторінках у соцмережах.